Пані та панове, добро, доброго ранку. Доброго ранку. Будемо починати наш круглий стіл. Я, Володимир Чеповий. Буду модерувати наш круглий стіл. А в нас дуже попрошу всіх вимкнути в тихий режим, перевести свої мобільні телефони, щоб не, не було фону у мікрофонах. Щоб ми могли все правильно і записати. Сьогодні, сьогоднішню дискусію ми проведемо в наступний спосіб. Тобто, це годину ми, хвилин 50, десь 60. Ми обмінюємося думками і спілкуємося експерти за столом. Тоді. Ще півгодини в нас є запити питання від журналістів, і експерти будуть відповідати на питання. По таймінгу, по, по таймінгу своїх доповідей. Ми робимо кілька підходів. І перший кожен підход підхід це три, три хвилини. Наші Помічники будуть таймінг показувати. Якщо ми будемо переходити кордони часу, то я прошу, дуже прошу, щоб ми все встигли і дійсно обмінялися своїми думками і всі могли сказати. Дуже попрошу поміщатися саме в час виступу. Сьогоднішня тема в нас це обговорення проекту Успішна країна. І ми будемо розглядати е, цей проєкт. Е, я нагадаю, що е, це проєкт взагалі це кроки підготовки до е, наступного е, форуму Київського міжнародного економічного форуму, який відбудеться восени, і з осені минулої до наступної осені е, регулярно проходять наші. Події, це і обговорення, і моделювання. Все це буде відображено на сторінках партнера проєкту Газеті Бізнес, і ви сьогодні маєте перший спільний такий номер, де аналізувалися кілька. Напрямків індекса глобальної конкурен... конкуренткурентноспроспроможності України, і ми сьогодні будемо акцент робити тільки на два з 12 цих пунктів: це інститути державні і е, інфраструктура країни. На що хочу звернути увагу, коли, ми, коли експерти будуть висловлювати свої думки. Дуже прошу ближче саме до реалій. Сьогодні, сьогоднішнього дня, тобто, а що, наскільки ми наблизились, що вже зроблено, які наступні кроки, щоб ми всі відчували саме цю динаміку просування України до своєї успішності? Перше слово я надам Андрію Блінову, як керівнику проєкту Успішна Україна. Успішна країна. І е, попрошу також дуже стисло, але позначити, задати такий вектор е, напрямок нашої дискусії. Прошу. Доброе утро, дами і господа. Собственно, наверное, пришло время немножко рассказать. Не слышно? Да? Пришло время рассказать, что такое проект «Успешная страна» и почему он именно так называется. Дело в том, что если вы посмотрите ленты информационных агентств и заявления политиков, чиновников, общественных лидеров, вы увидите, что практически все сегодня подчинено одному вопросу. Это вопросу стабилизации экономики текущей и, соответственно, вопросу анализа того, о чем договорились с Международным валютным фондом. Вот. Но нам нужно, безусловно, уметь, кто не умеет учиться, смотреть дальше собственного носа в так называемой среднесрочной перспективе, что в мировом понимании это как минимум 3-5 лет. А программа МВФ стабилизирует Украину, а что будет дальше? И каким образом мы сможем выйти на траекторию экономического роста и что ее обеспечит? А uh, вот uh, рассматривая uh, эти вопросы, uh, наша аналитическая группа... в рамках подготовки к ко второму киевскому международному экономическому форуму пересмотрела в общем-то массу литературы, массу экономических индексов, которые а, изучают совершенно разные институты а, на нашем земном шаре, а, а, таких индексов достаточно много и к сожалению во многих из них а, но Украина находится во втором десятке стран и а, Украина к сожалению а, не демонстрирует а, в последний год существенного прогресса в этих индексах. Так вот, перебрав все такие системные показатели, мы на самом деле вернулись к тому показателю, который очень хорошо известен в стране. Это индекс глобальной конкурентоспособности, который рассчитывается традиционно Всемирным экономическим форумом. И нас больше всего привлекло в этом индексе, пожалуй, несколько вещей. Во-первых, это системный и интегрированный показатель, который в себя включает больше сотни различных индикаторов. То есть это не просто показатель ВВП или не просто показатель там, доступа к каким-нибудь электрическим линиям. Во-вторых, у Украины достаточно долгая уже история расчета индекса по Украине всемирным экономическим форумом. И самое важное это то, что индекс измеряет такую экономическую категорию, как конкурентоспособность. Мы все хотим видеть нашу страну счастливой, мы хотим видеть нашу страну успешной. Но вот если мы зададимся вопросом, а что такое успешный человек. Иными словами, это человек востребованный, востребованный в обществе, востребованный на рынке труда, то есть тот, на работу которого существует спрос. Если перенести это на экономику, то мы получаем, собственно, очень простую, простое понимание, что конкурентоспособная страна – это та, которая востребована, то есть та, которая производит товары и услуги, которые востребованы как внутри страны, так и в мире. Заканчивая свое короткое вступительное слово, хочу сказать, что индекс глобальной конкурентоспособности состоит из так называемых 12 подушек. Более подробно вы все это можете наглядно и в ходе нашей нынешнего круглого стола, и в дальнейшем посмотреть свежие публикации бизнеса, там все это достаточно наглядно видно. Ну, я отмечу, что смотреть на вопросы конкурентоспособности нам крайне необходимо, потому что даже по официальным данным Госстата уровень износа основных средств украинской экономики на сегодняшний день составляет 80%. процентов. Напомню, что в 21 век мы входили с показателем 45%. Это очень серьезная проблема. И, в общем-то, я призываю приступать к ее дискуссии. Очень надеюсь, что изучение дальнейших подушек и, собственно, дальнейшее наше общение на Киевском международном экономическом форуме нас будет приближать к решению этих проблем. Дякую, пан Андрею. Я думаю, що а наскільки нам часу, щоб ми переглянули презентації? Скільки ну, у нас не просто... презентації приблизно по 4 хвилини кожна дві презентації по кожній з подушок, тобто це 8 хвилин десь разом. давайте Як? давайте. Просто щоб ми увійшли в контур угу. дискусії і тоді далі. я хотів би запросити для початку Віталія Коваленка, який був дослідником подушки інституту, інституту в рамках проекту Успішна країна.

Андрей уже говорил, что мы исследуем конкурентоспособность, исходя из индекса глобальной конкурентоспособности, то есть методологии Всемирного экономического форума. И Всемирный экономический форум дает определение конкурентоспособности. Это, считается, что это набор институтов, политик, факторов, которые определяют уровень продуктивности страны. Ну и, естественно, продуктивность определяет благосостояние людей и рост экономики. Как вы видите, институты здесь идут на первом месте. И в расчете институт ⁇ это первая составляющая индекса, и институт ⁇ это ну, определяющая, определяющая составляющая, которая задает конкурентоспособность. Более того, для Украины, исходя из того, что она находится на второй стадии развития, то есть не самый лучший, еще не инновационный, не третий. Удельный вес институтов как базового фактора конкурентоспособности очень высок. И если мы сравним Украину, вот видите график в виде паутинки с другими странами, мы увидим, что с одной стороны Украина уступает многим странам соседям. Мы брали для сравнения Россию, Польшу и Грузию. И прежде всего Украина уступает по такому, по такому составляющему как институты. И одновременно за последние лет, почти 10 лет, значения и места Украины в индексе глобальной конкурентоспособности стабильно низкие. Она может улучшить свои значения, может ухудшить, но в любом случае они находятся в интервале между 70-м и 80-м местом. Это даже не вторая десятка в других индексах, о которых говорил Андрей. То есть получается, что... У Украины в индексе глобальной конкурентоспособности, то есть в сравнении с другими странами мира, стабильно низкие позиции. Украина уступает всем сравнимым странам, почти по всем составляющим. Но, с другой стороны, есть интересные примеры. Вот тема Украина с третьего света в Перше. Вот есть хороший пример Малайзии, как страны, которая еще не вышла в первый мир, но страна, которая уверенно вышла из третьего мира и вышла, прежде всего, улучшая свою конкурентоспособность. То есть, мы исходим из того, что пройти Украина в первый мир может, улучшая свою конкурентоспособность, а, соответственно, конкурентоспособность можно улучшить благодаря реформам. Итак, Украина, как вы видите,... Где-то уровень 60-70 места в мире, а по институтам Украина вообще одни из самых худших мест в мире. По, значению, по оценкам эта составляющая тянет Украину вниз, и она действительно дает очень низкие баллы. То есть здесь уже речь идет не о том, что Украина находится где-то во второй десятке, а Украина находится во второй сотне. И мы попытались проанализировать наиболее, наиболее проблемные показатели по составляющим институты. Мы обратили внимание, что Украина действительно плохие просто плохие оценки и действительно имеются проблемы по правам собственности, по коррупции, это показатель взятки, неформальные платежи. Есть проблемы судебной системы и с правовой системы. Наконец, огромные проблемы защиты прав акционеров и надежности защиты инвесторов. Дальше, пожалуйста. Вот анализ этих показателей за последние годы для Украины и сопоставимых стран. Вы видите, что если еще по некоторым показателям ну, скажем, защита минор... миноритарных акционеров и э, права собственности Украины, например, э, могла быть в чем-то сравнимой с э, Россией или с Грузией, то э, по оценкам, которые были опубликованы в конце прошлого года, Украина уже существенно отстает от э, сравнимых стран. Э, дальше мы проанализировали, э, проанализировали вообще, как можно исправить ситуацию. Э, детальный анализ вы можете прочитать в публикации в газете «Бизнес», я сейчас постараюсь кратко изложить. Э, Изучая реформы в других странах, успешных странах, мы обратили внимание, что прежде всего реформы институтов необходимо проводить комплексно, необходимо проводить одновременно. То есть нельзя сначала улучшить судебную систему, а завтра начать бороться с коррупцией. Или сегодня подумать о том, как нам необходимо защитить инвесторов, а затем уже... Подумать о том, как нам улучшить защиту интеллектуальной собственности. Все реформы надо делать одновременно. И дальше мы попытались понять на основе лучших кейсов, лучших практик стран, в чем же секрет, в чем рецепт. Как видно, необходимо делать специальные органы, необходимо использовать современные технологии, технологии. Очень важно использовать систему оценки и для судебной системы, и для борьбы с коррупцией необходимо вводить для государственных органов системы оценки, ключевые показатели или KPI. И вы видите, что по примерам различных стран опыт можно брать и в Европе, и в Азии. Успешных стран достаточно много. И мы уверены, что изучая международный опыт, изучая лучшие показатели, лучшие значения других стран, Украина все-таки сможет вырваться из, не опуститься в третий мир и пройти в первый. Вот вкратце по институтам, и детально вы, конечно, посмотрите в публикации. .시에. Спасибо большое, Виталий. Мы сейчас предложим, сейчас загрузится презентация. Вторая подушка у нас называется «Инфраструктура». И Евгения Тимошенко я попрошу в три минуты вложиться, рассказывая о исследованиях в рамках этой подушки. Евгений, вы также с места, да? Я думаю, так будет звучнейше. Доброго дня, шановне товариство! Дякую за проявлену увагу до проведеного нам дослідження. Почнемо. Можна перший слайд? Так, дякую. По перше, намагаюся дуже просто пояснити, чому власна інфраструктура, чому вона нас зацікавила? Тому що, як ми бачимо з даної схеми, такої спрощеної, що інфраструктура це насправді той механізм, той трубопровід, якщо це спростити, який рухає кров економіки, і які зміни до якого будуть помітніші швидше за все. Тому що одна секунда не зміниться, ринок одна секунда не пройдуть інвестиції, не буде зроблені якісь суттєві. Наукові напрацювання. А от якісна дорога, по якій буде приємно їхати, і по якій не соромно буде вести інвесторів дивитися якийсь об'єкт, це можна буде побачити вже одразу. Ми зможемо з боку інфраструктури заробляти кошти, реінвестувати їх. Ми можемо показувати, що ми змінюємося, а отже, проводимо реформи, а отже, відповідаємо за те, що ми. З ті зобов'язання, що на себе взяли, і, зрештою, ми інтегруємося у світову систему перевезень. Якщо казати про роль інфраструктури суто в е, означеному індексі, то вона входить, як ви бачите, до базових вимог, тобто найбільш важливих не поміняємо інфраструктуру, не буде нічого іншого. Тобто, це те, що ми можемо і маємо змінювати. Дякую, як ви бачите, з даної таблиці, значить, у нас є по суті, якщо розбити на складові чотири фактори, які нас тягнуть униз, це червоні стрілочки. Чотири фактори, які нас тягнуть, піднімають, скажімо, гору, це зелені стрілочки. Один фактор, який фактично є на рівні загального показника. І саме тому в нашому дослідженні ми першочергово зосередилися на якості доріг, на якості авіаперевезень, на залізничних перевезеннях та на якості портових послуг. Тому що це саме ті напрямки, які треба було б розглянути і зрозуміти, що ми можемо точечно зробити, не кидатися у все одразу, але визначити саме конкретну програму. Дякую. Як ви бачите з даного слайду, прошу одразу звернути увагу, що висота стовпчика означає його місце, місце по даному показнику в рейтингу. Тобто, чим у нас вище, це не краще, це по суті гірше. Тому що 130-те місце ми розуміємо, це погано там. те місце це є добре. Можна зробити кілька висновків. По-перше, динаміка дуже незначна. Там ми спостерігаємо перепад, скажімо, часів Євро 2012 підготовки, коли в нас реально вірили. А далі плюс-мінус ми розвиваємося в одному ключі, трошки переміщаючись вниз вгору, ми не демонструємо значних успіхів, ми в значній мірі споживаємо свій пострадянський потенціал. І тому нам ключово важливо почати робити зміни. Якщо конкретно по складовим, Значить, по перше, в області доріг ми пропонуємо змішану систему фінансування. Тут у нас мають бути дороги, які мають бути опікуватися державою, муніципальними громадами та приватними інвесторами. Ми маємо реформувати, значить. Ми маємо реформувати служби, які опікуються дорогом. Причому сюди, ми, скажімо, включаємо і і наші ДАЇ, Тому що якщо іноземний турист не впевнений, що проїжджає через Україну, він не отримає якийсь неадекватний штраф, чи машину з вантажем не пропустять вчасно, то це є проблема. Що стосується портів. То ми пропонуємо скористатися з сильних сторін по їх спеціалізації, розглянути можливості приватизації найбільш цікавих об'єктів, тому що серед важливих проблем, зокрема, у нас є така проблема, як глибина портів, аби вони могли приймати великі судна і відповідно інтегруватися у систему світових перевезень, де дійсно глибина порту є одна з ключових, тому що велике судно відповідно нижча собівартість тонни перевезного вантажу. А щодо авіації, то тут треба програма розвитку, адже у нас велика кількість е, об'єктів даної інфраструктури, але вони, по-перше, через те, що рівень доходів населення невисокий, по-друге, тому що так звана авіаційна мобільність середнього громадянина низька. По-третє, тому що ми поки що не розвили свій туризм до такого рівня, аби залучати великі туристичні потоки. У нас є багато аеропортів, які не можуть бути повністю завантажені. Нам треба вибрати ключові і серед них проводити програму розвитку. Що стосується залізниці, то, як показав попередній графік, можу сказати наступне. що нам потрібно обмежене втручання. У нас є всі можливості, щоб залізниця розвивалася по експоненті. Головне не надавати їй більш уваги, ніж скажімо, тим самим дорогам в електроенергії. наша ключова проблема у нас дуже високі втрати. Втрати навіть набагато вищі, ніж були під час радянської системи. Висновок ми маємо оскільки у нас зараз виникає об'єктивна проблема з паливом. То ми маємо як мінімум робити собі менші втрати, тому що це для нас є важливо, аби економіка працювала якнайкраще. І що стосується зв'язку, то ми пішли правильним шляхом. Ми нещодавно провели конкурс, продали три ліцензії на 3G зв'язок. Ми починаємо поступово лібералізувати ринок. У нас є шанс, що з'являться нові гравці. О всьому ключі треба продовжувати. Дякую за увагу. Дякую щиро. Ми точно увійшли в контекст і контент саме сьогоднішньої, сьогоднішньої дискусії. І я першим хочу до дискусії запросити міністра освіти та науки пана Сергія Квіта. Будь ласка, скажіть це саме про інститути, державні інститути? От Дякую. де ми наблизились, що важливо найперше зробити? Дякую. Дякую. Ну доброго дня, шановні колеги. Звичайно, якщо казати про державні інститути і про інфраструктурні проблеми, то те, що лежить на поверхні, це потреба електронного врядування. Знаєте, колись ще академій Глушков, який був видатною людиною в кібернетиці світовій, і, зокрема, ну він працював в Києві. Він передбачив кінець радянського союзу, бо він потонув в папірцях. От. І у нас оце моторошний процес документообігу, от те, що називається документообіг, і це обслуговування паперів, як таких, це те, що ми повинні позбутися, тому що навіть якщо ми не говоримо про зміст роботи, тобто виконання певних функцій. То сам процес, якщо він буде ефективний, якщо у нас буде електронне врядування, він буде стимулювати для того, щоб і, і давати ефективні відповіді, і, і вирішувати певні проблеми, які стоять перед органами державної влади. Тому електронне врядування це те, що а, на поверхні, це те, що обов'язково має бути зроблене. А також я хотів би дещо поміркувати над деякими поняттями, які ми вживаємо. Корупція, очевидно, ми вживаємо це слово як суто негативне разом з тим. У мене є застереження до поняття успіху, тому що, звичайно, легко говорити про успіх у бізнесі, в економіці, це можна виміряти дуже конкретно. Для того, щоб був у нас успіх і у нас була успішна країна, ми повинні говорити також про деякі цінності, які не корелюються з матеріальним успіхом, тобто з, з грошовим виміром і таке інше. І тому а корупція при певному погляді, вона також може, може означати успіх, тому що залежно від того, якими ми завдання ставимо перед державою. А бувають дуже успішні люди. Вони починають почувати себе успішними, якщо вони знайшли певний доступ там до, до державних ресурсів, я не знаю, і вони це використовують з особистою метою. Тому успіх і корупція, це такі речі. Я думаю, якщо б журналісти і преса вони більше висвітлювали, більше говорили про це. Тобто це те, що повинно бути, це те, що повинно бути в центрі уваги. Якщо ми, наприклад, говорячи про цінності, не про успіх, а про цінності, які про суспільні цінності, які це ті речі, які зараз дуже на слуху в Україні, особливо після, після майдану, то освітні питання вони якраз торкаються тих суспільних цінностей, без яких неможливий і економічний зрештою успіх. І, от, наприклад, в діаграмі тут є вища освіта, вища освіта і професійна підготовка, а тут немає науки, наприклад, і вища освіта не існує без науки. І коли ми говоримо про те, що ми хочемо зібрати експертні думки, а мобілізувати бізнес на виконання певних важливих завдань, то я можу сказати, що не тільки ті люди, які мають відношення до державної служби, але і бізнес український переважно він ставиться до витрат на на дофінансування освіти і науки як до витрат, а не як до інвестиції, навіть якщо політики в нас деякі кажуть, що, що освіта насправді, якщо ми витрачаємо щось на освіту, то це інвестиції. Вони це риторично кажуть, вони це не усвідомлюють. Тобто такого розуміння в суспільстві немає. І якщо наші експерти і, і наш бізнес він буде. Казати про успіх, про економічні реформи, так і таке інше, не розуміючи, що освіта і наука це інвестиції. То зрештою, тобто, це ми переходимо до важливості оцих цінностей суспільних. То і країна наша не буде успішною. Тому я хотів би звернути увагу на те, що не лежить на поверхні, але те, що має дуже велике значення. Ну, якщо буде в мене можливість, я ще продовжу цю тему. Дякую, обов'язково. Тому що ну точно це найтакий стратегічніший напрямок. Е Освіта, щоб дійсно змоделювати справжнє майбутнє, справді е, успішне? Я хочу, обговорюючи саме державні інституції, е, хочу надати слово Борису Соболєву, раднику голови правління Укрексімбанку. Пане Борисе, будь ласка, от е, ми зараз зачепимо і фінансові такі інструменти, інститути. І, е, будь ласка, скажіть ва вашу експертну думку? Дякую. Ну, дві, дві такі тези, які я б хотів сьогодні заторкнути, вони ще не звучали. У нас багато різних програм, різних порад, як робити реформи. Ну, Перше, як ви думаєте, наскільки соціалізована або комунізована на сьогоднішній день є Україна порівняно з соціалістичною УРСР? За ступенем перерозподілу через державні інститути валового внутрішнього продукту ми в півтора рази зараз перевершуємо цей показник за часів Української Радянської Соціалістичної Республіки. 31% ВВП. На сьогоднішній день понад 55% ВВП вилучається з економіки і перерозподіляється дуже-дуже, як кажуть, в паскудному вигляді, тобто неефективно перерозподіляється через канали державного бюджету та навколо бюджетних установ, зокрема пенсійного фонду і так далі. Навіть 31%, коли забирався з економіки, ви знаєте, це призводило до того, що ніякі стимули, тому що за економічною теорією, здається, 25% можна вилучати, тільки тоді будуть якісь певні стимули і у тих, хто працює, і тих, хто організовує робочі місця, щось робити. Якщо цього не зробимо, то не варто очікувати, що у нас з'явиться якась, якісь стимули до того, щоб заробляти. З 27 територіально-адміністративних одиниць за радянської влади збитковими були 18. На сьогоднішній день збитковими є 24, ну, умовно, 25, якщо з огляду на війну дивитися і так далі. Можете собі уявити, що це є наслідком. Того скільки держава вилучає з реального сектору економіки валового внутрішнього продукту, згодом можна проаналізувати, хто саме керує і як керує вилученим продуктом. Ну, Візьмемо знову ж таки таку недоторкану тему як ефективність державних інститутів, які на сьогоднішній день діють в Україні. Да? Якщо хтось візьметься колись порахувати, яка ефективність виконання рішень і доручень трьох інститутів влади адміністрації президента і самого президента, Кабінету міністрів і Верховної Ради. Ну, я вам хочу сказати, що найбільші показники, я сам цим займався, будучи, працюючи там, і там, і там, найбільші показники були 37%. Тобто від доручень президента України виконувалося десь приблизно 30-35%. Найбільше виконується доручення і рішення Кабінету міністрів. Але, знову ж таки, як подивитися порядок денний кожного засідання Кабінету міністрів, ви можете, як кажуть, ну, уявити собі, що ну, найдовший кабінет міністрів, який існував в історії цієї держави, це 28 місяців, це кабінет Пустовойтенка. Ніхто ніколи не задавався, е, яку шкоду завдає оця плинність, як так можна сказати, кадрів, які е, лише встигають, як кажуть, обігріти своє крісло і вже чекають, коли їх знімуть. Невідомо за що. І, ну, наприклад, прем'єра е, прем Марчука, ви знаєте, зняли за, як там було сказано, за створення свого іміджу, так? За використання влади. Для створення там власного якогось іміджу, Так. Тобто, коли ми подивимося, а в Міністерстві економіки є невеличкий підрозділ, який називається про який аналізує ефективність роботи Кабінету міністрів. До речі, він до цього часу є, але якщо зайдете на його сайт, ви нічого там не знайдете. Тому що з 9, го здається, чи 8-го року він нічого не публікує. Ну і останнє. Якщо взяти. Що можна було б зробити, запропонувати в рамках, як кажуть, вашого форуму. Ну, єдиний формат, який до цього часу за 24 роки працює, це формат, який фінансується, який розробляється дуже детально, це формат п'ятирічки, яка називається Country Partnership Strategy. Так? Тобто, це Програма співпраці міжнародних фінансових установ з Україною. на сьогоднішній день виконується програма 2012-2016. Уже почалася підготовка до програми 2016-2020. Повірте мені, що варто приєднати зусилля до, насамперед Світового банку, спільно розробити, вони виділять кошти. Я думаю, що нам потрібно буде якось законодавчо це забезпечити, щоб кожен рік з цієї програми також потрапив до наших бюджетів, і тоді ми зможемо спільно щось зробити. Інакше повірте, що все залишиться на папері. Дякую, пане Борисе. Продовжимо саме про інституції державні. Хочу надати слово. Сергію Ніколайчуку, представнику Національного банку, будь ласка, і ще раз дуже прошу вкладатися в термін. Дякую. Доброго дня, колеги. Дякую за Я можливість. Дякую за можливість виступити і повідомити про деякі успіхи, які були досягнуті Національним банком в сфері своєї інституціональної інституціонального перетворення. На, зі своєї особистої точки, точки зору, я вважаю взагалі, що якби лише саме розбудова інституціональної спроможності це те, що те те за рахунок чого Україна зможе зробити ривок вперед, і в цьому контексті в національному банку дійсно проходять дуже суттєві перетворення, які стосуються як його насамперед його організаційної перебудови та посилення його ключових функцій, ключових функцій, які стосуються банківського нагляду, банківського регулювання, які стосуються формулювання та реалізації монетарної політики, які стосуються платіжних систем, готівкового. Обігу. Ну і е з, з одного боку, з одного боку основний напрямок реформи для посилення основних функцій, да з іншого боку, це відмова від в, тих функцій, які не властиві центральному банку. На сьогоднішній день існує амбіційний план реформ по скороченню чисельності персоналу. Якщо на у минулому році чисельність персоналу національного банку складала близько 11 тисяч, то на кінець цього року ставимо за мету собі скоротити до 5,5-6 тисяч чоловік. Наперед, за рахунок е, е, скасування тих функцій, які, якими не займаються центральні банки, в тому числі якби, університети, передача їх до Міністерства освіти, в тому числі за рахунок скорочення територіал... <плес> територіальних е, в, в, управлінь. У Територіальних управлінь центрального банку, оскільки дійсно в сучасній ері вже не обов'язково мати у кожній області територіальне управління для того, щоб здійснювати свої функції. Ну і ще певних функцій, які передаються на аутсорсинг і на які набагато дешевше якби, виплачувати, оплачувати Центральному банку, ніж отримувати штат, який ці функції виконує. Декілька слів про те, що було зроблено саме в сфері монетарної політики, формулювання монетарної політики, тобто то тієї сфери, за яку я відповідаю, було проведено реорганізацію центрального банку було відокремлено функції формулювання від реалізації монетарної політики, те в тому вигляді, як це звичайно використовується іншими центральними банками. Тобто, тепер, тепер за формулювання монетарної політика відповідає аналітичний блок, в якому сконцентровані всі основні аналітичні підрозділи центрального апарату Департамент монетарної політики та економічного аналізу, департамент фінансової стабільності, ну і департамент статистики, який відповідає за статистичну функцію. Водночас було сформовано комітет з монетарної політики, і, тобто орган, експертний орган, який має надавати рекомендації керівництву банку з, з питань. З питань Тані формулювання монетарної політики. І, в принципі, організація прийняття рішень на такій основі є якраз стандартною практикою для діяльності центральних банків, і ми віримо, що якраз в такому, в такому форматі рішення будуть найбільш ефективно прийматися. Ну, мабуть, це якби, основні, основні зміни, які відбулися за останній час. Дякую, дякую. Точно є привід для і дискусії, і питань. Я впевнений. Хочу надати слово. Людині, яка багато років займається саме проблематикою конкурентно спроможності. Глибоко це знає. Пан Юрій Полонієв. Будь ласка, якщо можна, ваш такий експертний аналіз. Будь ласка. Дякую, шановні колеги. Зараз. Дякую, шановні колеги. Ну, в запрошенні визначено шість питань, на які, е, я так розумію, треба знайти відповідь. Да? Я спробував, так готуючись до сьогоднішнього дня, е, спробував коротенько ці відповіді дати. Я от їх написав, не буду зараз їх е, пересказувати. Все, дві сторінки вам передам. Вибачайте, що англійською мовою. Але я думав, що тут буде. Е, Представник МВФ, так як було заявлено, хотів з ним на, на цю тему на, напряму поспілкуватись. Чи можна вважати конкурентоздатність економіки головним критерієм успішності країни? Ні. Е, ну, класична теорія вже пішла далі, і е, той же гуру е, теорії конкурентоспроможності професор Майкл Портер сьогодні став ініціатором нового індексу виміру успішності країни, це. Індекс соціального прогресу. Він стверджує, що ті показники, які класично вимірювали конкурентоспроможність країни, ну, головний, це ВВП на душу населення, темпи економічного зростання і так далі. Вони не повністю сьогодні віддзеркалюють такі поки що важкі для кількісної оцінки параметри, як, наприклад, Щасливість суспільства. Да? І тому індекс соціального прогресу йде трошки далі. Наприклад, які параметри, Портер і його соціальна ініціатива соціального прогресу, це вже достатньо широка міжнародна мережа, пропонує вимірювати для оцінки успішності країни. По-перше, це Успішність країні в наданні людям базових послуг це харчування, медична, медичне обслуговування, забезпечення водою і необхідними санітарними умовами. Тобто основ, основні, як то кажуть, принципи функціонування будь-якої країни це забезпечення людей самим необхідним. Другий блок це. Критерії, за якими в суспільстві створюються відповідні засади для подальшого зростання добробуту людей, тут такі показники, як доступ до знань, інформації і телекомунікації, важливо, це розвиток системи охорони здоров'я і добробуту людини, і це. Сталість, надійність екосистеми країни, тобто забезпечення якісного середовища. І третій блок дуже цікавий блок це наскільки та чи інша країна дає своїм людям можливість самореалізуватися, тобто opportunity, Да? це забезпечення базовими правами, свободами і правом вибору. Це ступінь толерантності і інклюзивності в суспільстві, інклюзивності в контексті, що суспільство охоплює розвитком не тільки матеріально забезпечені слої, але практично всі слої населення, і доступ до розвинутої системи освіти. Оце ті параметри, за якими сьогодні, ну, такі передові. Наукові е, тенденції характеризують успішність країни. Друге питання як забезпечити підйом України в рейтингу глобальної конкурентоздатності? Ну, теоретично, теоретично е, можна було б це забезпечити, реалізувавши е, той широкий набір реформ, які сьогодні в країні е, оголошено. Хоча е, я хочу сказати, що. Багато з цих реформ залишаться нереалізованими в силу і об'єктивних і суб'єктивних причин. На мій погляд, сьогодні потрібно розуміти ту ситуацію, в якій Україна опинилась внаслідок ну, унікального феномену, в лапках унікального, який створився у 2014 році. Ми сьогодні є, у нас є сьогодні феномен економіки Шагренєвої шкіри. Це коли ніхто не може достовірно сказати, коли і як зупиниться економічний спад, скорочення ВВП і всі інші негативні наслідки в силу наявності таких факторів, які важко сьогодні передбачити. Що це означає? Це означає, що сьогодні фактично мінімізація наслідків. Таких руйнівних наслідків оцього феномену для і економіки і соціальної сфери країни залежать від двох речей. Перша це адекватність фінансової допомоги, яку Україна очікує від міжнародного співтовариства міжнародних організацій. Якщо ця допомога буде адекватною, тоді працює другий критерій це успішність проведення. Сфокусованих чітких, чітко визначених реформ, які будуть, на мій погляд, мають бути направлені в першу чергу на е, дерегуляцію, податкову реформу. Е, це ці речі відомі нам. Щодо першого, адекватності фінансової допомоги, вона спробує. сьогодні є Так, та, та, Я та, закінчую. Та, вона та, є та. неадекватною 40 мільярдів, які проголосили як надана допомога. Насправді далеко неадекватна цифра, тому що в ній є 153 мільярда доларів, які Україна має защадити за рахунок реструктуризації свого зовнішнього боргу приватним інвесторам. А вже зрозуміло, що інвестори на це не погодяться, Росія не погодилась. Це означає, що з іншими інвесторами буде проблема. І Таким чином, оця дірка залишається. Тому сьогодні ключове питання, в тому числі підвищення конкурентоспроможності, це інтенсивні переговори з двосторонніми донорами або закрити цю дірку, тоді в нас є шанси уникнути дефолту або оголошувати дефолт. І МВФ чітко виставили маяки. якщо до червня місяця Україна не досягне результату в переговорах з інвесторами. То другий транш, який очікується цього року, 5 мільярдів, може бути не наданий. Тому ось як кажуть, на сьогоднішній день в чому полягає наша конкурентоспроможність забезпечити принаймні виконання наших зобов'язань і уникнути масштабного друкування грошей, яке може бути результатом наявності усіх фінансових дисбалансів. Дякую. Дякую, пане Юрію. Хочу тим більше, ви в першій частині ну точно це був сув такий парадигми. Це це новий погляд е... світу на економіку і про це і. Пан міністр Квіт сказав, тобто ми десь на рубежі якихось ну реально нових поглядів, нових інструментів, і ми це маємо не тільки відчувати, а ще й впроваджувати. І це дійсно дуже важливо і важко в таких умовах. Я хочу надати слово е, пану Анатолію Максюті. Е, будь ласка, і всіх дуже прошу вкладатися в таймінг, тому що ми точно випадаємо. Так, будь ласка. Дякую, я спробую тезу. Три групи тез, ну і трошки четвертої. Ну, перше, по-перше, ми бачили тут аналіз цих двох груп. Хотів би зауважити, що ми дивимося на той індекс, який був опублікований за результатами, я так розумію, 13-го і половини 14-го року і частину початку 14-го. оскільки дві треті. Формується за рахунок опитування і одна третя за рахунок статистики, ми розуміємо, що це певним чином авансові очікування, які перед країною. Тому далі, наприклад, в 2015 році ми побачимо індекс, який дійсно, наскільки ці очікування справдились, питання державних інституцій. Мені здається, що сьогодні для України, саме для України і саме сьогодні, це, ну і ми Знаходимося низько в цьому індексі, але це ключове питання, і, і нам мені здається, що ми тут трошки е, е, затрималися в питанні е, е, руйнування інституцій, і потреба переходити до стадії створення нових інституцій, ті, які були б адекватні нашим очікуванням. Наприклад, ми не можемо очікувати доброї роботи інституцій державних, коли, по-перше, ми втратили авторитет через всі події, які відбувалися. По-друге, сьогодні багато дій і слів, які говорять про низьку якість цих інституту, низьку якість людей. Мені здається, це неправильно. Ми повинні стимулювати ці інституції до досконалості, і насамперед говорити про людей, які працюють в цих інституціях. Тому, якщо це не змінити і говорити лише про інструменти, якими ми будемо працювати, то е, ми покращимо інструменти, але цим інструментами не буде кому користуватись. Що стосується інфраструктури. Ситуація, яка є сьогодні, це в тому числі є наслідком Євро 2012, коли були вкладені великі гроші, і ми сьогодні власне, цим користуємося. Але частину інфраструктури ми вже втратили. Мені здається, якщо ви просили про практичні поради, ну наприклад, будівництво доріг не потребує серйозних імпортних постачань. Нам треба створити інститути розвитку, які саме. І покликані створювати інфраструктуру, і без цієї інфраструктури успішної країни не буде, тому що за інфраструктурою йдуть інвестиції, і йде економічне зростання. І останнє я хотів би сказати, що все-таки можливо повернутися до першого якраз інвестиції в людей є вирішальним і ключовим. Вирішенням питання успішної України. Тут я згоден з усіма, хто виступав переді мною. Але на жаль, сьогодні ми це, мені здається, неправильно сприймаємо. Людей не можна поміняти в країні. Нам треба мати справу з тими людьми, які є в країні, і дати їм можливість реалізуватися, покращити для них можливості в цій реалізації. Дякую. Дякую щиро. Далі прошу поділитися своєю думкою партнера компанії «Александрова» та партнери Оксану Крижанівську. Будь ласка, пані Оксана. Доброго дня, шановні колеги. Думка як практикуючого юриста. На сьогоднішній день Україна є країною пострадянського простору, і, звичайно, в нас досить сильно ускладнене регулювання ведення будь-якого бізнесу. Повірте, мені дуже складно пояснити будь-якому іноземному інвестору, чому заміна вікон в будинку в центрі Києва на аналогічні заміна побитих вікон. На аналогічній і навіть з підібраним кольором вікон, такі як були до цього дерев'яні, гарні, дуже дорогі вікна, потребує на сьогоднішній день дозволів більше, ніж будівництво дев'ятиповерхового будинку. Це досить складно зробити. На сьогоднішній день у нас приймаються досить значні кроки по дерегуляції, по спрощенню ведення бізнесу в Україні. Хочу привести одну цитату з пояснювальної записки до проєкту закону про дерегуляцію. Він пройшов два читання. Метою законопроекту є дерегуляція господарської діяльності, що дасть можливість Україні підвищити позицію в рейтингу Doing Business. Ви знаєте, визиває велику повагу на сьогоднішній день те, що законодавча гілка влади зважає на Рейтинги міжнародні на міжнародну думку. Але е, в нас, хоча рейтинг України е, в 2015 році е, в Doing Business піднявся більш ніж на 10 пунктів, на практиці ситуація з інвесторами трошки інша. Е, інвестори іноземні, або бізнес залишають просто жевріти на сьогоднішній день, підтримують його на рівні, достатньому для е, існування, для того, щоб потім прийняти рішення, що робити далі. Або е, приклад одного Фонду іноземного, а, якщо півроку назад він, а, позиція керівництва була Трошки ситуація стабілізується. Зараз ми призупиняємо інвестиційну нашу діяльність. Ситуація стабілізується, ми поновимо свою діяльність. Позиція на сьогоднішній день, коли фонд не може вивести свої активи, полягає в тому, що більше мова про те, що вони повернуться, не йде. Конкурентноздатність України будь-якої України з ведення бізнесу це те, наскільки легко інвесторам зробити свої вкладення, вести діяльність, а потім ці вкладення забрати. Поки що трошки в бізнесі складно нам можливість піднятися в рейтингу Doing Business дала податкова реформа, яку ми. Провели зміни, які були в, в січні. Але дуже сильно сконцентровані, що є недоліком таких рейтингів, це те, що ми концентруємося на зовнішній формі, а певні внутрішні наповнення ми трошки про нього забуваємо. В податковому кодексі, наприклад, у нас введена така норма, про введений податок на букмекерську діяльність. Це підвищений податок, тому що ця діяльність вона є прибутковою на сьогоднішній день. Вона ще не є легалізована в Україні. Це складне, досить соціальне питання. За незалежними оцінками діяльність букмекерського бізнесу в Україні принесе до бюджету від 3 до 4 мільярдів гривень. Питання так, суть поки що ми на ній не сконцентрувалися. Ми сказали, а але до Б. Ми ще не дійшли, тому що закон про букмекерську діяльність він в Верховній Раді не прийнятий навіть в першому читанні. Боюся, що досить скоро нам доведеться думати, як залучати іноземних інвесторів в Україну. Дуже хотілося б, щоб законодавча гілка влади зважила на досвід країн, які були в цьому успішними. Наприклад, той же Сінгапур, як вони створювали зони для іноземних інвесторів, які вони давали пільги для того, щоб залучити іноземний капітал в Україну. Також, звичайно, необхідно інвестувати в наших людей. В розвиток молоді в освіту це одна з найкращих інвестицій, яка може бути. Я представляю компанію комерційну. Ми наймаємо людей на роботу. Також я отримала дві освіти в Україні. Що хочу сказати, що наші студенти, люди, які виходять з вузів, вони не є бізнес-орієнтованими. Дуже хотілося б, щоб в вузах вводилися дисципліни, які дозволяють людям вивчати. Провідний досвід світових бізнесменів, як, як працює бізнес, тоді люди зможуть краще розуміти своїх роботодавців. Що ще можемо запропонувати як такі вагомі кроки до поліпшення життя в Україні і підвищення її конкурентноздатності? Це звичайно спрощення регулювання життя в Україні, а також робота над тим, щоб Україна була не сировинною країною, а країною закінченого циклу виробництва. Дякую. Дякую, дякую. І знову до е, освіти прийшли до освіти це, як інвестиції. Це, так, як на як... ну, точно, точно. Да, дякую щиро. Ще хочу надати слово саме фахівцю з групи, яка багато років працювала над е, конкурентною здатністю України. Це пану Валерію Дюві. Будь ласка. Валерій Юзба. Да, Юзба. Вибачте, будь Я буду да. дуже коротко. Знаєте, у мене, я, може, піду в дисонанс, трохи, але у мене сьогодні виникло дежавю. Реальне дежавю. Я вам покажу зараз журнал 2008 року, називається конкурентна спроможність. Все, що було тут, все, що сказали, все, все тут написано було. Пан Максюце сидить, він був один із авторів. До речі, головний редактор сидить зліва. так? Все було написано, і ми сьогодні, через сім років, піднімаємо знов питання про, про конкурентно-спроможність. Але ми вже в іншій системі, шановні мої, Україна не є суб'єктом. Розумієте? Наша держава не є сьогодні суб'єктом, її сьогодні ділять, а ми говоримо сьогодні, що нам треба робити. Так? І ми прийшли не з 14-го року в те, що ми маємо сьогодні. Ми прийшли з 91-го року. Тому що все, що ми маємо сьогодні, це є пострадянський синдром Радянської Української Соціалістичної Республіки. Ми отримали республіку і думали, що ми отримали державу. А насправді ми отримали Радянську державу. І Донбас це сьогодні підтвердив нам разом з паном Путіним, який абсолютно чітко спланував. Агресію. І, до речі, не військову, а економічну. Так? Тому я буду коротко. Перше, що сьогодні заважає бути конкурентно спроможним Це ефективність влади. Її сьогодні немає. Друге, це системна реформа, яка відсутня протягом 21 року. Її немає. Так? Далі. А... Система реформа, яка мала бути таргетована на регіональну інтеграцію України, так? її сьогодні ми не бачимо. Так? Далі, тепер структурна. Це ефективність фінансів, яка має відповідати економічному стану держави. У нас вона відсутня. Де тут представник Національного банку? 30% облікова ставка Національного банку. Шановні, ну про яку, про яку конкурентну здатність ми сьогодні маємо говорити? Не, Не маємо. Так, далі. А, відсутність внутрішнього інвестування. Да я вже з ума схожу слухаю про іноземне інвестування. Той же Портер казав, що якщо немає внутрішнього інвестування, то не буде і іноземного інвестування. Це як я вам підприємець кажу. Погляньте, серед нас сьогодні, за виключенням, може, мене, немає жодного підприємця, який би вам сьогодні став, що все стоїть внутрішнього інвестування. Країна поділена на олігархічні клани, які сьогодні знову ділять між собою економічну владу. І третє, приватизація не відбулася, і корпоратизація не відбулася, вона відбулася абсолютно на папері. Відбулася передача в управління певним підприємцям, які стали сьогодні олігархам великої економіки. От вам і результат сьогоднішнього нашого зібрання. Тому я і сказав дежав'ю. Дякую за увагу. Дякую за відвертість прохання. Якщо можна мікрофончик потушити, щоб воно не фонувало. Дякую. Мені дуже подобається саме такий, такий рівень відвертості. Всіх запрошую саме до відвертих виступів. І надаю слово Володимиру Панченко. Якраз від форуму від Київської міжнародного економічного форуму. Прошу на ну, так обговорити це про. Доброго дня, колеги. Звичайно, кожен має багато що сказати, але спробую вкластися в ті три хвилини. Мені, наприклад, подобається індекс конкурентоздатності, не дивлячись на те, що портер йде далі. Тому що, як тільки що правильно сказав Валерій Санич, були розробки, було підготовлено пропозиції, що робити. Я просто хочу нагадати. Чим сьогодні, от це те, що мені подобається. Що мені не подобається, що ми обговорюємо інституції, я просто, шановному товариству, хотів би просто нагадати, що якщо б хтось подивився, як розраховується цей індекс, то інституції є важливими, перш за все для економік, які є сировинними, Factor-driven економіс. Ми поки що, не дивлячись на те, що ми впали за ці сім років, тоді говорилося про те, що ми можемо. Є три типи економік: Найнижча – це та, яка на сервині, середня, та, яка могла б рухатись збільшенням ефективності, і третя, яка могла б рухатись інноваціями. Ми тоді думали, що нам треба було б рухатись інноваціями. Сьогодні ми поки що ще ставимося в індексах в середину, тобто, ми могли б ще рухатись ефективністю. Так, от. Крім інституцій, з чим я погоджуюсь, нам потрібно було б займатися і ринками, маркет сайз, те те, що в індексі є. І треба було займатися фінансовими інституціями. Ну, звичайно, що забезпечивши першу частину. Тобто, ми сьогодні займаємося. Сьогодні виступаючи говорили про те, що у нас. Така Шагреньєва кожа стискається економіка, ми займаємося інституціями, не можемо це зробити, а треба займатися ринками. З чим це пов'язано? Все-таки, ну, тут представники уряду є, але економічний блок дуже примітивно розуміє те, що треба робити. Навіть беручи до уваги який-небудь індекс, вони читають першу фразу і далі на цьому закінчуються. Наприклад, якщо говорити про розмір ринку, так? От, начебто. Там написано, що традиційно ринки обмежуються кордонами. Що робить уряд? Традиційно будь-який цей особливо. Уряд каже: так, треба відкривати максимально ринку. Але якщо прочитати наступну фразу в цьому індексі, то вона говорить про те, що експорт є визначно визначним вкладом в зміцнення. І конкурентоздатність, і розмір ринку. Тобто, от вам просто якщо формальна логіка економічного блоку, то вони відкривають ринки. А насправді відкривати ринок треба не внутрішній, а глобальний ринок, який, цей, який передбачає експорт, тому. Можливо, в наступній частині хотілося би спровокувати дискусію, тому що на сьогодні наш ВВП в доларах, якщо його не рахувати в гривнях, складає 70, Ну прогнозний на 15 рік складає 78 мільярдів доларів. Тобто, якщо на душу населення, якщо не гратися в цю паритет купівельної спроможності, то це менше 2 тисяч доларів. Крапка. Тобто, ми вже на рівні Бангладеш десятилітньої давності і. І в принципі, наше місце, не дивлячись на те, що як Аркач сказав, що нас ще ставлять за опитуванням всередину індексу. Ми вже в кінці індексу економіки, які рухаються сировинними, і ну, нашого інституту прогноз невтішний найближчі 10 років, спад економіки буде призводити до ще більшого звужування ВВП. Тому треба міняти насамперед. Позицію уряду потім уряд буде будь-якого уряду. Я не кажу цього уряду. Прийде наступний. Він буде точно так же мислити примітивними формальними категоріями, беручи якийсь індекс, його піднімаючи і не роблячи комплексно. Тобто, перш за все, я все таки вважаю філософію, психологію, ідеологію, політикономію уряду. Треба змінити, щоб він розумів комплексність цього. Після цього уряд почне робити те, що говорили сьогодні, про покращення інституцій. Дякую. Дякую, ми таке перше коло всі пройшли, висказали свої думки. А зараз ми очікуємо запитання від журналістів обов'язково і готуйте. Якщо хтось з експертів ще має якусь думку, я точно впевнений, що ми, ми встигнемо ще подискутувати. У нас є півгодини. Але ж я хочу нагадати, що е, з 12 пунктів індексу глобальної конкурентоспроможності ми сьогодні розглядали два. І е, саме е, два пункти були дуже чітко, глибоко вивчені і показані е, в е, спецвипуску, е, і він є у вас на руках. Це для подальшого там і обговорення, і втілення в життя. Всі інші будуть ще буде що місяця, буде виходити спецвипуск, який буде концентруватися на наступних пунктах індексу. І я б дуже хотів, щоб ми добралися до тих нових, про що казали: це нові, можливо, нові погляди, нові індекси, нової економіки. Зараз прошу питання від журналістів. Будь ласка, представляйтесь і кажіть кому запитання. Якщо є питання, немає. Дивіться, якщо я, я буду дивитися, якщо у когось з'являється питання, ви піднімаєте руку. Будь ласка, мікрофон, якщо можна. Здравствуйте, Руслан, рухов. День. Газети, скажіть, будь ласка, от була дискусія з приводу інститутів. На вашу думку, загалом до експертів, можливо, хто більш компетентний зі спікерів, дайте відповідь. Хто має бути ініціатором трансформації цих інститутів, в бік чого? І яка роль і місце суспільства в цьому процесі? Дякую. Хто з експертів? Будь ласка, руку підніміть, хто готовий надати. Як? Пан Соболєв? Ні. Знаєте, ми пройшли декілька варіантів, коли президент брав свої руки на Кабмін, на так звану була при кучмі е, рада, як вона називалася, економічна, да? економічна, економічна рада там, е, давали іноземцям більше. Знаєте, поки е, президент не очолить персонально це все і не буде завдавати кожен день темп, дисципліну. І питати особливо. І я взагалі вважаю, знаєте, це може трошки крамольно, але в даний момент треба серйозно подумати про те, чи може це суспільство дозволяти собі дві такі посади президента і прем'єр-міністра. Я взагалі вважаю, що на даний момент президент має очолити цю владу. Ніякого прем'єр-міністра не має бути. Він має вести це, все, всю виконавчу владу і має, має вести процес реформування. Тоді щось буде, коли будуть знову. Кивати один на одного нічого не вийде. Це будуть політичні ігрища, і вони знову призведуть до таких результатів, які ми вже мали. Так, пане Сергію, будь ласка, дякую. Стосовно інституцій, інститутів, я хотів би звернути увагу, шановні колеги. Ми вживаємо кілька разів сьогодні Малайзію як хороший приклад. І це не зовсім наш приклад. Тобто, можна знаходити позитивні приклади і вивчати досвід. І очевидно, цей стрибок Малайзії він, він дуже показовий. Але я хочу звернути увагу, що чому він важливий, тому що Малайзія, можливо, перша показала, що можлива в таких країнах можливо, реалізація цієї концепції, її називали. Вестернізації раніше, а, або е, тобто, що, що країна переходить в інші правила гри. Модернізація. так. А, в принципі, в країнах третього світу а, теорія модернізації вона зазнала краху. Тобто, якщо... Створювати там інститути демократичного суспільства, свобода слова, там і такі демократія, вибори і таке інше, воно було неефективне. Можливо, Малайзія зробила цей крок, дійсно. Але наш приклад ближчий: це Німеччина повоєнна, і Німеччина показала успішні історії модернізації. А в є... то чому це європейська країна? Це, це традиції, це певна культура, політична культура і так далі. І а, мені здається, що успішність наших інститутів от реформ у нас є підстава, у нас є бажання суспільства, як яке перемогло на майдані. Це інша політична культура, що нас відрізняє від Росії, це інакша політична культура. І тому мені здається, втягненість України зараз в всі ці міжнародні. Як сказати проекти, що до нас приїжджають експерти, нам надають поради. Хтось, скажімо, хтось нам вірить, хтось там не вірить. Головна наша проблема це проблема корупції. Корупція показує, що те, що ми чимось називаємо, воно насправді не існує, тому що ці назва по суті це щось інакше. Тобто, а це питання корупції. Тому, на мій погляд, головна підстава реформ це, це бажання суспільства і готовність суспільства, втягненість України в переговори в різні проекти міжнародних. І, і наша ефективність нашої державної системи зараз, в тому числі і уряду, і всіх наших інститутів, які ми маємо, це подолання корупції. Якщо ми це зможемо зробити, то це одна справа. Ну як ми це зможемо? Це вже, це вже окрема розмова, але це головне ключове питання. Дякую, дякую. Зараз, будь ласка, по черзі, Панченко, я, я всім надам точне слово. Ну, запитання журналіста було, хто повинен на себе взяти? Насправді, я теж вважаю, як і міністр, що ми ближчі до європейської культури. Європейська культура підказує нам, що трикутник, бізнес, суспільство, влада. Він повинен існувати весь час. Як тільки ми віддаємо пріоритет владі, у нас починається авторитаризм. Як тільки віддаємо пріоритет єдиний суспільству, починається третій майдан. Як тільки бізнесу починається корупція і лобізм. Тому, звичайно, якщо суспільство зараз ініціювало ці процеси, то звичайно воно повинно було б висунути тих лідерів у владі, які могли б обуздати. Бізнес і провести цей трикутник привести трикутник у дію постійних, якби консультацій, постійних переговорів. На жаль, я не бачу можливості авторитарного розвитку, як наводять приклади в Сінгапурі і так далі. Тобто, да, приклад є. Результат верніше, результат ми бачимо, але способи досягнення не імплементуються в Україні, тому я за Німеччину». Будь ласка, ваш коментар і далі буде далі добре, буквально по по хвилині, тому що там ще є. Закат... Ми обговор... обговорюємо два індекси. Якщо подивитися всі решту, то там є багато показників. І от я звернув увагу, що в основному слабкість по всіх показників це є роль уряду. Тобто, ми найбільше відстаємо там, де потрібно, щоб уряд був активний в впливу на ці показники. Це свідчить про слабкість інституцій, і, е, наприклад, питання корупції: що таке корупція, якщо з іншого боку підійти, це. Е, Вирішення питань в обхід державних інституцій, так тобто, коли в нас слабкі державні інституції, і вони не підконтрольні і не керовані, люди вирішують це питання якимось іншим чином. Тому, на моє переконання, ініціатором має бути влада, уряд можна назвати уряд в широкому розумінні цього слова. І почати треба насамперед з державних інституцій. Вони ініціатори і провідники реформ. Тобто для того і створена держава, щоб щось ініціювати, міняти, і зрештою на них лежить відповідальність. І, наприклад, взяти ті ж міжнародні організації, вони хочуть спілкуватися з сильними державними інституціями. Якщо цього не буде, реформи приречені на фіаско. Тобто, це буде багато, багато рухів, багато ініціатив, багато цікавого, але результату очевидно не буде. Дякую, дякую, пане пане Вальвалі. Так, да, будь ласка, будь ласка, да. а, а тоді, пан ні, Юрій, і ми до наступного питання коротко, перейдемо. Коротко таке, Домо, уваження буде. Знаєте, я викладаю конюнктуру світових ринків на четвертому курсі у Калаврі і у магістрів на п'ятому курсі. Кон'юнктура товарних ринків, як економічна конюнктура, тут дуже складний предмет. Тому він вивчається на 4 і 5 курсі і вважається, що студенти вже знають основи математики, основи математичного аналізу і економічну теорію. Так от з'ясовується, що коли вони підходять до 4-5 курсу, я витрачаю два місяці на те, щоб ми займалися тільки арифметикою. Мені здається, сьогодні питання, яке ви поставили, європейськість. Ну, Шановні, ну яка європейськість? Ми маємо мати на увазі, що європейці це католики, це протестанти, а ми є православні частково. І частково галіція є за столом є католики. Ні, я веду до того, я веду до ментальності. Ми маємо вважати, ми маємо абсолютно і адекватно а, сприймати ментальність українців. Наскільки вони це я, я до, до речі? Ну, це... Роль і місце суспільства, роль і місце суспільства в управлінні держави. Наскільки суспільство готове ініціювати або висувати із своїх рядів лідерів? Майдан показав, що воно не готове сьогодні, і ми це актуально бачимо. Дякую, дякую. дякую. Зараз пів секунди, тому що точно треба е, наступне питання. Е... Будь ласка, одне і тоді секунду. Да, давай да, у мене буквально дві ремарки. По перше, відповідаючи на питання журналіста дня, тут дві речі: перша це персоніфікація. Тобто, хто особисто з керівників держави бере на себе зобов'язання змінити той чи інший аспект? Іншого неможливо. Другий, що ще більш важливий, особливо враховуючи наслідки майдану і так далі. Це безпосередньо відповідальне голосування на виборах громадян країни і в значній мірі питання з тих людей, які прямо в програмах записували ті чи інші зобов'язання. Тому вимагайте тим більше цього року в нас місцеві вибори. І по міжнародному досвіду. Тільки одне речення хочу сказати: що, будь ласка, почитайте публікацію в бізнесі. Там не тільки йде е, Малайзія, Сінгапур і Грузія, які дуже відомі приклади, дуже багато прикладів нової Зеландії, Німеччини і деяких інших країн, тобто спектр там перевищує десятки і далеко не всі знаходяться в Європі. Нам треба вивчати досвід. Пан Юрій, ваш, ваша думка. Думаю, що ми маємо розрізняти, коли говорять про якість політичних інститутів, розрізняти дві речі. Є роздрібна корупція і є оптова корупція. Оптова корупція це, корупція це корупція по великому рахунку. Це тоді, коли. Крадуть, крадуть мільярдами, да? до тих пір, поки політична система приватизована олігархатом, ні про яке покращення якості політичних інституцій, інституцій взагалі говорити неможливо. Хто на себе візьме таку відповідальність, я не можу сказати, але скажу іншу річ: що сьогодні це не так важливо. Сьогодні реформування якості політичних інститутів не так важливо. А що важливо? Володимир Панченко про це сказав, і я між його строками прочитав наступне. Збереження потенціалу внутрішнього ринку сьогодні є ключовим фактором, тому що доходи населення, реальні доходи впали катастрофічно, і якщо це падіння буде продовжуватися, ми втратимо єдиний сьогодні чинник, який може рухати економіку вперед. Це ємність внутрішнього ринку і споживання. Якщо його не буде, ми можемо взагалі забути про будь-яку е, конкурентоспроможність і відродження внутрішнього ринку. Тому так, да, корупція це важливо, і якість інститутів це важливо, але сьогодні зовсім інші пріоритети. Дякую. Дякую. Будь ласка, назвіться і питання. Наталка прудка. Главкомі телепрограма Прозора енергетика ще не виходить. Скоро вийде. Запитання я хочу в більш прозору, в більш практичну площину перевести. Я трошки здивована наскільки мало уваги приділено питанням енергетики, паливно енергетичному ресурсу. Держава 24 роки живе без. Енергетичного балансу держави питання. Будь ласка, сконцентруйте зараз. Я тільки два дві строчки немає, Просто маємо закінчувати, енергоємність... а експерти мають ще час відповісти. Так. Сформулюйте, будь ласка, питання. енергоємність перевищила 80%. Чому жодна? Гілка влади, тобто розмова просто не буде дієвою, якщо я це не скажу. Жодна гілка влади, я стверджую, не бореться і не, не зацікавлена в створенні моніторингу всіх енергоресурсів. Жодна гілка влади. Питання. І питання таке: чи Будете ви допомагати створенню такого обліку контролю, щоб нарешті здолати корупцію в цій найбільш корумпованій сфері нашої економіки? Дякую щиро. Наскільки я розумію, там наскільки я бачив в самих матеріалах, там є це питання. Просто не встигли напевно відповісти експерти саме в цьому раунді. Якщо є, будь ласка, у вас. Була відповідь, і експерти подумайте, але ж в нас ну точно 5 хвилин є, щоб ми завершили наш круглий стіл. Я спробую до хвилини щодо енергобалансу, насправді формально такий документ є, він складається. Але коли ми спробували, коли ще я працював в Міністерство економіки застосувати цей документ і спробувати, ми перейшли на те, що нам не потрібен фактичний енергобаланс, нам повинно. Потрібно прогнозувати енерговитрати, а для цього потрібно мати стратегію розвитку країни і мати майбутню структуру економіки і мати майбутню структуру енергоспоживання. На жаль, не дивлячись на те, що ми боролися багато років, так ми не змогли все таки повернутися до економічного планування. Я переконаний, що ну, сьогодні ну, немає в нас плану. Ми, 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 ми так розвиваємось. ну, Ну, як вийде, да? От і для того, щоб ми змогли е, зробити оці зміни в енергетиці, треба зрозуміти, яку економіку ми чекаємо в найближчі роки, тобто, яка там буде структура важкої промисловості, економіки знань, і, і, так далі, і так далі. От мені здається, що ну необхідно терміново повернутися, все таки не тільки до прогнозування. Прогнозування це те, що ми очікуємо. А планування це те, що ми хочемо мати в результаті цих змін. Дякую, пан Володимир. Буквально хвилинку, якщо можна. Ну я сьогодні взявся критикувати уряд, буду продовжувати далі. Ганебна практика демонтажу інтелектуальних спроможностей уряду продовжується і сьогодні підсилюється. Міністр економіки на телебачення, на весь світ заявив, що йому підмігує президент в місті з прем'єром, сказали, що Міністерство економіки вроді би як треба ліквідувати. Подивіться, в Ютубі, от якщо... Такий міністр керує економічним блоком, то не може бути елементарного. Тобто, по балансу чи будь-яке індикативне планування, воно не може бути в Україні. Тому робіть робіть висновки: трикутник, бізнес, влада, суспільство повинен працювати. Якщо міністр заявляє, що він ліквідує інтелектуальні спроможності уряду, значить треба такого міністра звільняти. Це моя така позиція. Да. Шан... Громади, Шановне не панство, не дійсно, не, я відповім буквально. Поки буде 5 цін на один товар, ніякої, нічого не зробите з корупцією. Один товар, газ, нафта має продаватися по одній ціні. Дякую саме за лаконічність. І останнє... зараз, зараз давайте по буквально останній репліки, бо нам точно час насправді відповідь відповідь на питання, чому енергосектор не реформований, дуже проста. Всі статки олігархічні були створені за рахунок енергетичного сектору. Раз. Є інформація, я не буду зараз робити посилання що. Навіть останніми останніми буквально місяцями рівень откатів в системі державних закупівель закупівель НАКУ складав не 10 не 15, а 75%. Тобто від контракту, публічного контракту 75%. Тому тому уявіть собі, це гроші, які в бюджет платять люди. І своїх кишень, вони потім ідуть на дотування рекапіталізацію наку. А е, від, відкати подібного роду. Ну я так розумію, що вони не можуть бути е, спрямовані стрілочникам. Дякую, дякую. Зараз, е, експерт і е, да, будь ласка, по поводу. Баланс реформирования. На самом деле, как минимум, две попытки были. Это были подготовки энергостратегии Украины. Первая подготовка была, кажется, в 2007, -м, -м, да. И, ну, ее готовили еще раньше, приняли в 2006 м Вторая энергостратегия готовилась уже при новых экономических условиях, тоже исходя из нового экономического прогноза, она была принята в 2013. -м. И та, и другая стратегия исходили из хорошего экономического роста, из хороших показателей. Естественно, в будущем они должны быть откорректированы. Ну, точнее, последняя стратегия, последняя редакция. Проблема, которая заключалась при подготовке стратегии, заключалась в том, что, к сожалению, нет такого органа. Вот, как уже говорилось, чтобы вот был орган, который сводил, сводил все энергопотоки в одно или мониторил. Слишком много стейкхолдеров, много заинтересованных лиц. Трудно было получить информацию, и, вот, наверное, господин Максюта подтвердит, что, например, один из методов, который использует Министерство экономики для определения теневой экономики, доли теневой экономики, это потребление электроэнергии. И до недавнего времени, я ну, не знаю самых последних цифр, но до недавнего времени и Госкомстат, и Министерство экономики, они не знали, куда, куда девается 30% электроэнергии. То есть, Вот на на основе вот такого соотношения, это одно из соотношений, есть финансовый метод, метод по электроэнергии и так далее, то есть теневой сектор очень большой. Соответственно, здесь мы снова возвращаемся к институтам. Вопрос коррупции. Да, тому що якщо 30% електроенергії випускаються, непонятно як, як можна створити баланс. Тобто, вот яких конкретних даних ви знайдемо? Вот знову ми возвращаемся к інституту корупції і системам контролю. Безумовно. Прозорості. Останній точно э, вибачаюсь, точно буду вже закінчувати. Пане Валерій, у вас був коментар, і э, ми будемо закруглятися. Да. Коментар на підтвердження слів Юрія Полонія, я наведу приклад. енерго теплогенеруючі компанії державні, вони збиткові. А запад енерго, який належить сьогодні, Ахметову, генерує чистий прибуток щорічно 12 мільйонів доларів. Ось вам приклад по енергетиці і по олігархату. Далі у нас сьогодні 17,5. Домохазяйств, так. А в середньому домохозяйство сплачує 400 гривень за теплопостачання. Це ми маємо на місяць близько 7 мільярдів гривень. Ми сьогодні кажемо, що це у нас збитково і підвищуємо ще тарифи далі. Це відповідність того, що ти сказав. Тобто, абсолютно непрозора корумпована схема за рахунок олігархату. Система Дякую за коментар. Підводячи такий підсумок сьогоднішнього круглого столу, точно розумію, що роботи в нас з вами дуже багато. Ми продовжуємо разом з міжнародним Київським міжнародним економічним форумом співпрацю і будемо дуже щільно і прицільно вивчати кожен критерій, кожну структуру, і наше завдання як медійників це вмикати світло в темних кімнатах. Це точно для того, щоб корупції поменшало, і разом, разом ми маємо дуже відверто, дуже чітко працювати. Ну, тому що іншого шансу в нас ну, точно не буде. Всім дякую за те, що виділили час. Будемо планувати наступні заходи. Будемо всіх сповіщати, коли, який захід буде. Дякую. До наступних зустрічей.